Дефіцит томатів в Україні. Такими прогнозами лякають українців останнім часом. Адже через землетрус, який стався у Туреччині, влада республіки обмежила постачання помідорів. Чи зможе український товар замінити турецький? Скільки цьогоріч доведеться викласти з гаманця за томати? Чи варто запастатися консервацією або ж вчитися вирощувати городину? На ці та інші питання шукала відповідь наша знімальна група. Із маленького зернятка до соковитих і смачних томатів. Так, крок за кроком у своїй теплиці та на городі Лариса Федорівна доглядає помідори, скільки себе пам'ятає. Жінці – 80. Не купляти, а вирощувати самостійно. Ось її рецепт довголіття та міцного здоров'я. Переконана, зі своєї грядки все набагато корисніше. Доводимо із зернятка от до такого, до такого, до такого. А потім оце вже... Оце вже треба висаджувати. Ну, ми будемо його через недільки-півтори, ми вже його будемо висаджувати. Якщо сонечко, то його спасати від сонечка, якщо холодно, значить від холода. От. За цим всім треба слідити. Не будете слідити, не буде помідорів, не буде нічого. В теплиці свої помідорчики пані Лариса починає висаджувати взимку, аби до весни ті могли підрости. Каже, на це витрачає багато часу, сил та грошей. Адже якісний врожай – справа не з дешевих. У кущів мають бути всі умови – якісний ґрунт, добрива, температура не нижче 20 градусів, світло та регулярний полив. В результаті виростають помідори смачніші за будь-які на прилавках. Вкус зовсім другий. Ну, зовсім. Він і кислий, він і так не, і пахне не так. І, ну, все, все не те. А то, що ціни, так це взагалі. А ти пішов, зірвав оцей помідорчик і з'їв його прямо на грядки, то це, ну, це просто супер. Проте більшість українців обирає простіший спосіб посмакувати томатами. Червоні, рожеві та жовті, маленькі чері та на гілочці. Прилавки дніпровських магазинів рясніють вибором сімейства Пасльонових, яким же віддають перевагу місцеві мешканці. Взимку ми купуємо чері, або коктейльні, вони смачніші. Зараз у нас сьогодні свято і ми піцу хочемо спекти, тому ми вимушені купити такий, який нам не подобається, навіть візуально. Воно і не красні, не видно, як трава. Видно, да. Розуміємо, що не смачні. Стараюсь покупати коктейльні, тому що у них хоч вкус якийсь є. І, в принципі, їх багато не треба, їх дозировано. Ти з'їв там три, і тобі вже і приємно, і по карману не так б'є. Ціна зараз на турецькі тепличні помідори у магазині зі знижкою 76 гривень за кілограм. А от на місцевому ринку асортимент більший. Оце помідорчики Турції, а це вже наші. І огурчики, і помідорчики для барагу. Треба, щоб він був тугенький, не м'якенький. М'якенький – це вже підзалежавший. А ось свіженький, будь ласка, вчора зірваний. Проте ціни косаються, зазначають дніпряни. Дуже високі ціни на огурці і помідори. Ну, а так потихонечку, в принципі. А помідори? З якими критеріями? Ну, щоб вони розові були, це дуже вкусно. Хоч і подорожі, але зато вкусно. Ну, щоб не м'які були. Ну і ціна, звісно. Більше даємо почтення, звісно, українському. Більшість томатів на українському ринку з Туреччини. Та через землетрус, що стався в республіці у лютому, частина логістичної та виробничої інфраструктури зруйнована. Тож Україні заборонили вивіз томатів. Та наразі ситуація потроху стабілізується. І дефіциту помідорів експерти не прогнозують. Десь 90%, як я сказав, на полицях супермаркетів ми бачимо турецький томат. Середня гуртова ціна десь 90 гривень. Минулоріч на цю ж дату ця ціна була десь 70 гривень. Але якщо подивитись динаміку минулого року, томат почав дорожчати. Інші постачальники нам продають томат дорожче. Це такі країни, як Іспанія, можливо, Марокко. Ну, це треба розуміти, що іспанський томат буде в рази на відсотків 20 і вище дорожче. Українські ж томати значно дорожчі за турецькі. На вартість продукції впливають ціни на пальне, погодні умови та бойові дії в місцевостях, де вирощують Пасльонові. До того ж, фермери не зможуть раніше сезону відвантажувати на ринок свою продукцію в тій кількості, що потрібно.
Тож вирощувати самостійно або купляти на ринку та в магазинах – вирішувати вам. Однак, за прогнозами експертів, найближчим часом на помідорах зекономити не вдасться. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News. Телеканал «Відкритий».